Ходив в школу залюбки, з нетерпінням всі чекаємо на святого Миколая. Миколай нехай загляне у кожну оселю, щоби всі були здорові, щасливі, веселі. Хай над нами сонце світить, не греблять гармати, хай у кожної дитини буде мама й тато. Ми попросимо Миколая захисникам передати побажання на сусіда і маленьких янголят. Нехай вас оберігають, дарують надію і здійснюють вашу заповідну мрію. Любі захисники, хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрий був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб живі здорові звернулись до нас. Служіть і мужніте, старайтесь щосили, в майбутньому щастя хай буде для вас. Щоб батьки ваші були горді й раділи, пишалися вами у добрий вам час. Ми віримо в те, що все буде добре, нехай переможною буде війна. Бо кожного з вас жде любов, рідна хата